вже вона потече. Олександр Лук'янчук з мікрорайону Завадівка у Кропивницькому намагається набрати воду з резервуару, однак він порожній. Люди швидко спустошили ємкість. Де ж воно вистачило? Уже все. З десяток таких резервуарів встановили по мікрорайону, бо вже місяць, як в тутешніх будинках, немає централізованого водопостачання. Однак для 1500 мешканців цього замало, тож кожен вирішує проблему як може. Вчора цілий день син катався по городу, шукав де, то я вам скажу, що завести мені сюди води 6 кубів, треба заплатити 2800. А наскільки ж її вистачить на місяць? І щомісяця я буду платити такі кошти? Раз у день як везуть, то це. А так пішла, 2 літра набрала, та й більше не йде. Я прийшла, раз набрала, а поки в другий раз прийду, то вже люди ж це вже й розібрали воду. Центрального водопостачання в мікрорайоні не стало, бо згнив трубопровід, а підприємство, на балансі якого він перебуває і яке подавало сюди воду, інгульська шахта нині простоює. Шахта ремонтувати не може, тому що у них немає коштів. Рахунки заблоковані, вони банкроти, коштів у них на ремонт немає. Міськрада пообіцяла нам виділити кошти на ремонт цієї труби, аби пішла вода до нас. Ну, не знаю, ніяк вони цього питання не вирішать. І це ж без води не тільки Завадовка, Кізільгур без води, Первозванівка без води. У мерії Кропивницького відсутність води на Завадівці визнали надзвичайною ситуацією місцевого рівня. Щоб спонукати чиновників швидше реагувати, люди навіть гуртом ходили до міської ради. І владники переконують, над вирішенням проблеми з централізованим водопостачанням працюють. Те, що на сьогоднішній день ми говоримо не з власником водомережі, а з ОКВП «Дніпро-Кіровоград», який має відповідну потужність для того, щоб все ж таки нам, наших жителів мікрорайону Завадовка, забезпечити водою. І вони сьогодні розробляють проєкт, провели геологічні та геодезичні дослідження, і попередні розрахунки, ті, які вони вже надали на сьогоднішній день інформацію, це прокладання водогону від 12 до 13 кілометрів. І таким чином під'єднати мікрорайон Завадовка. Та конкретних термінів, коли саме буде відновлена подача води жителям Завадівки, в мерії не називають. А перебої з водою тут почали ще 4 роки тому. Бочка з баклажками, ну води нема реально, і це дуже тяжко, дитина мала, і хазяйство воно якесь, є, і курочки там, і все, але... З Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.